ініціативи Юрія Погуляйка сота бригада отримає потужні вантажівки. Керівництво Ратнівської територіальної громади повернулось з поїздки на схід, під час якої бійцям сотої бригади ТРО передали два пікапи Toyota Hilux і екскаватор-навантажувач. Відразу ж по поверненню у селищній раді відбулася сесія, яка прийняла рішення про передачу військовим двох нових самоскидів, придбаних у грудні за кошти громади. Дані транспортні засоби закуплені з ініціативи Волинської обласної військової адміністрації губернатора Юрія Михайловича і закуплені по тендерних процедурах за кошти нашого бюджету. Це повнопривідний самоскид «Івеко» і «Форд» на колісній базі 4х6, які призначені для підвезення боєприпасів та будівельних матеріалів для будівництва прифронтових доріг, спорудження фортифікаційних та інших інженерних військових об'єктів. Придбали нові спецавтомобілі через систему «Прозоро». На це з бюджету Ратнівської громади витратили 11 мільйонів гривень. Співпраця із військовою адміністрацією дає можливість придбавати великі об'єми даної техніки. Ми лише в цьому році купили з бюджету техніки на більше як на 30 мільйонів гривень. Було придбано 9 одиниць техніки більше як на 30 мільйонів гривень. Вся техніка нова і сподіваюся, що вона буде служити якісно для наших військових і сприятиме їхній стійкості і нашій перемозі. У перші дні нового року після реєстрації транспортних засобів і оформлення усіх необхідних документів самоскиди доставлять бійцям на схід.